Друзі, усім доброго недільного раночку, 10:30, а це означає, що з вами гастрошоу «Гурманія» і зі мною, як завжди, поруч бренд-шеф в мережі закладів у нашому місті Сергій Богданов. Привіт. Ну, Сереж? Ну, тебя и так все знают, ты же лучшая ведущая этого города, да? Восходящая звезда. Дякую, Сьогодні ми будемо готувати з тобою бургери. Да, і сьогодні ми готуємо страву, яку полюбляють мільйони людей. Це бургери, але бургери не прості, які ми звикли куштували, м'ясні, а які? Рибні. Ми ж знаходимося в ресторані «Лобстер», поэтому... Скажи, будь ласка, що треба для приготування страви? Ну, свіжі овочі, огурець, помідор, чері на украшення, синий лук, лист салата, соус один готовый, который продается в супермаркете, и майонез сегодня мы будем делать самостоятельно с пармезаном. Лимон, это к майонезу. Яйца. Лимон, яйца, булочки. Булочки это специально для нас готовит пекарня, свежие привозит. Лосось, тунец, это будет два бургера разных. Горчица, чеддер, пармезан, соль, перец и оливковое масло. Клас! Тобто ми сьогодні навчимося готувати майонез домашній. Домашній, да, може, майонез. Може, це моя мрія – навчитися його робити. Ну і, як завжди, хочеться дуже сильно сказати дякую нашому головному партнеру. Це супермаркет «Файномаркет». «Файномаркет» – супермаркет біля вашого дому. «Файномаркет» – це магазин у кожному мікрорайоні, тому добре сусідство з ним порадує всіх. Зручне розташування супермаркету допомагає швидко зробити закуп продуктів, що зроблю і я. Перед програмою купую усе необхідне. У «Файномаркеті» завжди свіжі фрукти та овочі і величезний їх вибір. До речі, супермаркет представляє власні торгові марки, такі як «Мила Пані», «Вигідно» чи «Люксбері», мука, зелень, сухофрукти, масло, молоко, крупи, снеки та багато іншого. Усі ми любимо знижки, тому у вівторок та середу справжні м'ясні дні у «Файномаркет» і діють знижки на усе м'ясо. Всі знають, що за свіжим, запашним та ароматним хлібом тільки у «Файно», адже у супермаркетах є власні пекарні. Покупки покупками, а спробувати смачну, ароматну та свіже змелену каву з кавомашин ви точно повинні. У мобільному додатку «Файно» можна переглядати актуальні акційні пропозиції, накопичувати бонуси та розраховуватися ними. Зручно та економно. Ми почнемо з приготування майонезу з тобою. Для цього нам необхідно яйцо, жовток, вірніше, з яйця. Майонез домашній, він більш калорійніший, ніж магазинський? Ну, я так скажу, домашний в любом случае полезней, свежее и вкусней. По калориям они, в принципе, одинаковые. Можно делать с любого масла, там, с растительного, с оливкового, с авокадо масла, с кунжутного масла. Все так, как нравится по вкусу. Очень классный там с кунжутного масла горячего отжима майонез. Он такой получается более восточный. Ми сьогодні будемо з оливкового масла робити. Вдома ти готуєш, ну зізнайся, майонез, чи купуєш? Коли треба, приготовлю. Особо там, я особо вдома нет майонезу. Я тобі скажу чесно, колись я вирішила приготувати вдома майонез, і в мене він не вийшов чомусь. Я його збивала, білим він у мене не став. Я сказала, піду у «Файномаркет» і просто куплю. Поэтому я сегодня расскажу, как надо сделать его правильно. Да, желтки. Давай. Мы в желтки добавляем горчицу. Где-то чайную ложку на два желтка. Можно даже полторы для вкуса более насыщенного. Первым делом мы должны сначала размешать эту субстанцию. Будешь мне помогать. Так, звичайно, я ж тут для чого? Буду допомагати. Да, шеф. Да, шеф. Я сьогодні просто у такому піднесеному настрої готова готувати, робити все, що ти скажеш. Начинаємо ми спочатку взбивати з горчицею жилки, а після почнемо вводити масло. Угу.
первая субстанция должна получиться у нас однородная, желтков с горчицей. Вот, в принципе, уже... Уже, да, такая масса. Уже в эту массу потихонечку можно добавлять тонкой струечкой оливковое масло. Тонкой Усе струечкой. Усе масло? Потихонечку. Я тебе скажу, когда хватит. Видишь, получается вот такая субстанция майонезная. Можно чуть выше поднять, чтобы струя тоньше была. И чем вот больше масла вливается, тем больше количество майонеза у нас и получится. Но він же повинен бути у нас білого кольору, а він поки що у нас жовтого. Ну, домашний майонез, он, во-первых, у нас жовтого цвета, потому что оливковое масло более темное. Мы не используем растительное. Я взял темную горчицу. И, в принципе, это не будет белый. Ну, майонез белый, почему? Потому что его окрашивают диоксидом титана. Ні, ну зрозуміло, що він і має такі смакові свої рецептори, все, тобто все одно масло. Щось додають. Майонез, який ми робимо вдома, він більше по часу буде зберігатися? Ні, чи менше? Треба 2-3 дні його вже з'їсти? Менше, двоє суток і все, майонез можна вже не використовувати. А зберігати його так само, як і інші, так? Просто у холодильнику. Для домашнього майонезу нам потрібен буде лимон. Вернее, сок лимона. Угу. Немножечко выдавливаем. Уже в эту субстанцию у нас майонез практически готов. Теперь мы добавляем в него вкус. Угу. Сама основа эмульсия готова. Добавляем немного лимона, немного пармезана. Пармезан? Да, пармезан. Я вперше чую, що у майонез додається пармезан. Ну, а от як в супермаркеті продаються майонез там з сиром, там от ці соуса на основі майонезу діє. От, друзі, вам перший лайфхак, як зробити смачний майонез з додаванням. А сюди, якщо ми хочемо, наприклад, томатний майонез, можна просто додати в'ялені томати. Да, ми сьогодні їх додамо, можемо додати. Я вгадала. Немного пармезана, сока лимона для вкусу, для стабілізації. Если люди более там любят там кто-то более соленый, можно добавить соли немного, перца добавить, вяленые томаты. Ой, какие они красивые. Мы нарежем слегка. И мы мелко-мелко нарезаем. Да, очень мелко нарезаем томат. Можно добавлять орехи, можно добавлять, ну, кто Орешки? Как любит. Да, можно перебить орехи. Ну, там, фундук, например, или миндаль будет, миндальный майонез. На миндальном масле можно сделать. Можно изощряться, майонез делать такой, какой вообще будет угодно, удобно, вкусно. Все, и мы эту субстанцию взбиваем. Уявіть собі, я зараз подумала про те, які ваші салати або ті ж самі бургери будуть смачні з домашнім майонезом. Все, в принципі, ми обов'язково смішали. Хочу окремо покуштувати його, бо домашній майонез ніколи Конечно, не куштувала. Пробуй. Який він буде за смаком. Ну, майонезом пахне. Пахнет майонезом, соли надо еще добавить. А мені наче нормально. З кислинкою він такий. Да. Дуже сильно відчувається смак пармезану. Знаєте, він як майонез сирний. І в'ялених томатів. Немножко ми солі додаємо все-таки. І перця можна немножко довести Дуже до вкусу. Тот же самый вкус, та же самая субстанция. Вы у лобстера готовите домашний майонез, например, в бургеры? Да, мы используем один соус, который от поставщика. Угу. В принципе, кисло-сладкий соус. А майонез используем домашний, ну,
своєго собственного приготовлення. Тобто ви готуєте його багато, і він у вас за 1-2 дні розходиться? Ні, ми немного готуємо, ми готуємо там от на день, грубо говоря, плюс-мінус. Його приготовить, от ми приготовили за 10 хвилин, майонез наш готов. Так же саме повар може в будь-який момент зробити майонез. Друзі, я нагадую, що сьогодні ми готуємо бургери у ресторані «Лобстер». Сережа трошки розкаже, бо він бренд-шеф, він краще знає про нього усе. В ресторані «Лобстер» у нас різноформатне меню. Ми більше націлені на морепродукти, але є у нас м'ясні бургери, рибні бургери, піци. Піци м'ясні, піци рибні, є з анчоусами, тобто не з анчоусами, а з цацею, з фіріною, нашою чорноморською рибкою. Фаршмак, який тут фаршмак, так, да, ми готували фаршмак. Різноформатні ланчі, які кожен день нова країна, там Італія, Греція і так далі, тому подобне. Тому це дуже да, і ціна приваблива і дуже смачна. Якщо ви не хочете морепродуктів, ви можете не боятися все одно зайти, тому що тут є все, що завгодно. Немножко оливкового масла і поджарим з тобою рибу. В принципі, ми вже будемо готові собирати бургери. Спочатку я жарю рибу, а далі я немножечко прижарю на остаточному маслі риби булочки, щоб був більш насичений рибний вкус. О, знаєш, багато моїх подруг, вони люблять, якщо готують бургер, то і тісто приготувати самим. Ти що порадиш, якщо готуємо тісто для булочок? Це звичайне тісто, як завжди? Ні, ми здесь в пекарні роблять по особій рецептурі булочки, вони роблять по рецептурі схожі з бріошу, вони бріош це ніжна сливочна булочка. Ага. Дуже м'яка і текстурированная внутри. Это то есть не такой хлебный мякиш, как привыкли там, такая насыщенная твердая булка с кунжутом. Нет, это булка без кунжута, она большое количество сливочного масла и очень мягко и пахнет, грубо говоря, такой домашней выпечкой. Да. Ми сьогодні, знаєте, вирішили трошки внести різноманіття. Якщо ви завжди куштували бургери м'ясні, то тут ви зможете полосувати, особливо ми, дівчата, любимо морепродукти, можна приготувати, порадувати себе і своїх коханих. Да, можна у нас і м'ясний бургер з'їсти, і рибний. Угу. Майонез, в принципі, йому потрібно настоятися. О, який красивий! Но... Ну подивіться, він реально дуже красивий. Ми можемо використовувати його і одразу. Если оставить майонез на час в холодильнике, то он будет еще более вкуснее, более насыщеннее. Все ингредиенты обменяются соком, вкусом, запахом. И будет ты любишь отлично. Бургеры? Обожаю, да. Бургеры ты, это купуешь, очень вкусно. Тут тебе роблять, або ты сам любишь готувати? Нет, я здесь покупаю свои же бургеры. Бо я, чесно, от коли там можна кудись поїхати, там або у Кривий Ріг, або у Київ, або в Одесу, завжди хочеш скуштувати його, але ти розумієш, підеш ти в Макдональдс, багато ти їх не з'їси, бо вони дуже калорійні, то краще, можливо, приготувати вдома. Тим паче, мені здається, зараз кожна друга людина от реально обожнює бургери. Поки обжарюється у нас риба, ми підготовимо овочі для бургера, для самої начинки. Ну, ти готуй, нарізай, а я пропоную згадати минулу програму, ми готували у першій міській реберні. Смачнющий, неординарний борщ з медом, яблуком, імбирем. І багато хто мені з підписників писали, що дуже класний рецепт, приготували вдома. І ми цьому радіємо. Беру зараз у руки телефон, тому що ми будемо закривати рубрику «Добрий сусід» від головного партнера «Файномаркет». Нагадаю вам запитання. Я просила вас, щоб ви написали свій якийсь унікальний рецепт цієї страви. І от нам дуже Сережа сподобалось, що написала нам Тетяна Мінаєва. Тому ми вас, пані Тетяно, вітаємо. Дякую, що поділилися своїм рецептом. І представник «Файномаркет» обов'язково напише вам і нарахує 100 бонусних балів. Дякуємо, що дивитесь нашу програму. Привіт, сусіди! Давай зустрічатися частіше. Вранці приходь за свіжою випічкою. Смачно. Заходь по м'ясо. У мене тільки-но охолоджене найсвіжіше. Я завжди поряд, сусіди.
І є цікава історія, що у 2010 році на швидкість одна людина з'їла за 3 хвилини, знаєш, скільки бургерів? Скільки? 13 бургерів. Я не знаю, як можна було це зробити, як треба було швидко їх їсти, але він це зробив. Красунчик. Оце він розумів. Чоловік любить так бургери. Так. Да. І показав, що смачні бургери. Наша риба готова. Я, в принципі, її не пересушую до кінця. На внутрі немножечко, щоб оставалась розовою. Так же само. Лосось мене не цікавить. І тунець. Тунець, от я його не дожарюю немного. Тунець – це, грубо говоря, морська говядина. Угу. Його можна їсти сирим. Дальше на серйозно? Этом же... Конечно. Конечно. А от суши-роли, як їдять. Вони ж їдять їх сири. От булочку на этом остаточном масле, ну, то есть я то масло сгоняю в сторону, а здесь прижариваю, карамелизирую изнутри булку. Одну и вторую. Дальше будем собирать сам бургер. Я сейчас сниму. В принципе, немножко до золотистой корочки доводим. Можно температуру больше. Кто любит прям насыщенный такой рыбный вкус, можно прям вот этот сок с лосося, который остался с тунца, можно прям вымокать булочкой. И оно будет такое, ну, конечно, будет жирноватое немножечко, но прям вот рыбный насыщенный вкус будет. Я ж також буду збирати бургер. Ну, конечно, ты свой, твой, ну, как як всегда, да, как роллы, да, помнишь? Все будут куштувати твій. А мій буде десь там лежати. Катю, їж сама свій бургер. Так було з піцею і з усіма іншими з ролами. З ролами, так. Да, я пам'ятаю мого дракона. Смотри, наша булочка закарамелізована. О, яка вона красива. Красива булочка. Так же само кладемо другу булочку і карамелізуємо. Зараз подождемо. Эту булочку и будем собирать одновременно бургер. Какой Можливо, ты будешь нам собирать? Поки треба нарізати лосось або тунець? Нет, я сейчас покажу его, в принципе. Я хочу с тунцем робити. Я просто лосось не наріжу. Що? Ти уверена, сделаешь красивый, вкусный бургер? Ну, звичайно, я завжди роблю понятно, смачно. Но красивый постарайся сделать красивый. Ну, реально, я просто рыбу, розумієш, я не наріжу, я просто... Ти скажеш, ой, Катя, кіжах. Все, наша булочка карамелизировалась тоже, прогрелась, в принципе. Ах, бургер не должен быть горячим, он должен быть просто теплым. Тоже ошибочное мнение людей. Вот мне принесли холодный бургер. Нет, это не так. Он должен быть теплый. Комнатная температура может быть чуть более, но никак не горячий. Давай, давай, бери давай, своего давай. Тунца и разрезай просто его вдоль, пополам. А, вот так прям разрезать? Да. Ой, почти виходить. Далі ми викладаємо на, у мене вийде все. На булочку майонез. Ну, почти вийшло, так. Почти вийшло. Та розвалився. Трошки відстало. Чого не відстало? Буде крафтовий тунець у тебе. Якщо що, то в лобстері такі бургери не приносять, то просто я таки готую зараз. Ну що воно розпадається? Ну це риба, і з ній треба бути акуратно, ніжно, от чого, обходительно. От чого ти говорив, Кать, може ти не будеш тунець? У мене вийде, я в це вірю. Почти. Ну, трошки розпалось, ну, я ну, його страшного. Неможливо по-іншому розрізати. Буде так. Далі ми збираємо почекай, наш... почекай, ти дуже швидко. Так, зараз, майонез. Майонез? Так, на дві сторони. На дві сторони? Хто любить на одну сторону, хто любить на дві, ну, то есть, без різниці. Далі викладаємо наш основний інгредієнт. Це рибу. Приготую. Сьогодні на нижню булочку. Далі ми викладаємо овочі. Плюс соус сладкий чилі, який по сусідству. Трошки, да, його небагато. Ну, хто як любить. Я люблю багато соусу в бургері.
Ну, якщо врахувати, що я його їсти не буду, можливо, бо зараз команда усе забере. Так, далі. Овочі, рибу, овочі. А навіщо? Прям два шматки чи як? Так, да. Розкладуєш рівномірно на нижню частину булки. Прям кладеш один кусочок з краю. А другий куди? А, і другий сюди? І второй сюди же. Ну, прям реально багато тунця? Звісно, у нас, от, це, в принципі, це наша порція. Скільки тут грамів тунця у нас пішло? 130 грам. Ну, 140. Це реально багато. Плюс почекай, сир, а огірки овочі. А, так. Плюс огурець. Да. І лук. Поки ми з Сережою закінчуємо наш кулінарний шедевр, пропоную відкрити нашу постійну рубрику від головного партнера нашої програми «Файномаркет» – «Добрий сусід». Тож, запитаннячко буде дуже просте. У якому році вперше з'явився бургер? Сережа і я вже відповідь знаємо, тому хто під програмою сьогодні на сторінці «Файномаркет» у Фейсбуці напише правильну відповідь перший, той отримує 100 бонусних балів від «Файномаркет». Тому бажаємо вам успіхів. Давайте швидше пишіть. Привіт, сусіде! Давай зустрічатися частіше. Вранці приходь за свіжою випічкою. Смачно! Заходь по м'ясо. У мене тільки-но охолоджене найсвіжіше. Я завжди поряд, сусіде. На шпажку чері одягаєш, булочку. Поки я з вами розмовляла, він і вже все мені склав. І фіксуємо бургер з чері. В принципі, наші бургери вже готові. Один з лососем, один з тунцом, з домашнім майонезом. Клас! Больші, вкусні, сочні, мощні бургери. Бажаємо вам приготувати вдома такі смачнющі бургери, пригостити своїх рідних, друзів, кохану людину і просто класно провести цю неділю. Тому з вами була гастрошоу «Гурмані». Обов'язково дивіться на щонеділі о 10:30 на телеканалі «Вітер» або на ютуб-каналі телеканалу. І з вами сьогодні був мій друг Сергій Богданов. І... лучшая ведущая Катя Лун. Молодець. Друзі, гарного дня. Бувайте. Все, пока.